дикий дед скачет по прериям после войны, возвращаясь домой. Це українська благодійна акція «Миколай про тебе не забуде» в Дніпрі ювілейна, 10-та. Її початок відсвяткували традиційно – гучним концертом з доброю метою. Зібрати кошти на закупівлю перших подарунків для дітей із малозабезпечених родин, дітей із особливими потребами та дітей воїнів АТО. Організаторка акції Ніна запевнила, на цю благосправу благодійні внески підуть 100%. Це лише такий невеличкий початок, невеличкий старт, такий святковий, гарний настрій, трошечки свята, яке у нас намічається 19 грудня, День Святого Миколая, ми його теж трошечки приблизимо до сьогоднішньої дати. Святковий настрій гостям дарували два дніпровські гурти «Тримайся за», «Ред Вулф» та «Бакенбарди», а ще кібербард Коля Родін. Виконавця радує, що в акції з року в рік все більше прихильників. Особисто він є помічником Святого Миколая в четверте і, як каже, просто не може зупинитися. Це традиція. Кожен ноябрь організовувати концерти і допомагати дітям. От і все. Просто роблю, як я вмію. Я не можу по-другому. Вот. І це стосується і музики, і взаємопомощі. Цьогоріч зі святом волонтери планують привітати 2000 дітей з Дніпра. Кожна малеча у новорічному подарунку обов'язково отримає іграшку, щось із канцелярії, наприклад, фарби чи олівці та солодощі. Це три компоненти, і їх підбирають кожній дитині по віку. Там, якщо дитині 4 роки, її вибирають відповідно до цього віку, до вік, стать. Тобто кожен подарунок, він іменний. Наша ціль під приводом подарунка – прийти до дитини і надихнути її вірити в дива. Ювілейна акція з новинкою – це лімітована серія одягу. Таких футболок всього 60, гроші з їхнього продажу – теж на подарунки дітям. Футболки коштують 30 гривень, є для дівчат, є для хлопчиків, там є з чоловіками намальовані з такими, типу, миколайчики, і дівчатка, типу, теж миколайчики. Будемо надіятися, що продадуться всі, і можна зараз купити їх, можна купити пізніше, коли там на сайті в нас замовити або протягом акції. До 22 грудня у Дніпрі пройде ще низка заходів. Наприклад, святкові майстер-класи, де навчать виготовляти свічки, сувеніри та новорічні іграшки. Потім їх подарують звичайним перехожим. Задарма. На честь Дня Святого Миколая. Буде збір подарунків, збираємо подарунки в різних місцях. Будуть точки збору подарунків, де можуть приносити кожен охочий. Будуть організації збирати у себе на місцях подарунки. Також будуть збирати подарунки волонтери в супермаркетах. Їх збиратимуть до 19 грудня, а потім відкриється святкова фабрика, де волонтери вже пакуватимуть і після розвозитимуть ці подарунки по домівкам дітлахів. Дорослих це дуже надихає. Для пані Ірини це стало справжньою сімейною традицією, адже до фабрики Святого Миколая долучилися і її діти. Помагаємо грушками, помагаємо своїм участям. Очень любимо участвувати в фабриці Святого Миколая. Станіслав Пивонос, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.